Спочатку дружина. Карти Таро бачив. Книга була чорна магія. Причарувала його. У нього очі були так затуманені. Потім поробила його меми. Вона так глянула на мене. Колка. Мені плохо ділалося. І взялася за їхню дитину. Брала її за голову і приставляла отак нож. Що робила? Да. Невже проект один за всіх? Надо ребенка забрати. Протистоятиме. Мене вклокоче все. Нечисті сили. Ви відьма? У неділю о 21:00.